знаєте що, мати план – це єдині ліки від стресу, від на мій паніки, погляд. Та? Оце, від так. паніки. Треба просто розуміти, що якщо в тебе є план, тобі легше. І це працює абсолютно в усіх сферах нашого життя. От, наприклад, ми працюємо з хворими, з онкологією, ми лікуємо раки шкіри, меланому. Людина дізнається цей діагноз, вона в розпачі, бо вона не розуміє, що робити, навіть після консультації. Ми готуємо для людини дорожню карту і кажемо, ось сьогодні ми робимо це, завтра ми робимо це, післязавтра ми робимо це, і таким чином ми йдемо до перемоги. Ця карта може бути умовно розтягнута на рік, на два, на три. Але у людини є усвідомлення, що вона буде робити. І як тільки є це усвідомлення, тоді оця паніка, вона стає певним вже планувати, тобі треба щось спланувати, маленький план, хоча б на день його зробити. Вона тоді спонукає тебе до дії, яка забирає в тебе цю частину часу, яку дурне в голову не береш.